Життя любить, а відтак і сприяє усім тим, хто за нього бореться і нищить тих, хто йому піддається. Це служба порятунку. Щотижня разом із вами ми шукаємо найкоротший шлях до перемоги над будь-якими труднощами. Добрий вечір. Дивіться у програмі «Чорний тиждень вбитих матерями немовлят». Отрізала пуповину, замотала в кульотку, потім паркет і пішла закопала. Ставили на коліна, душили, вимагали золото і гроші. А саме найбільше знущався – це той, який на російській мові розмовляв. У червні 2014-го у бетонній вигрібній ямі одного з монастирів в Ісландії дослідники виявили 796 скелетів новонароджених. У минулому столітті стіни цього монастиря стали прихистком для вагітних поза шлюбом жінок. У ті часи чи не найбільший сором для родини. Тим, кому пощастило вижити у ті перші дні народження, невдовзі довелося померти від голодної смерті. Що змушує сучасних жінок вчинити у такий же дикунський спосіб? Народити, задушити і викинути на смітник. Дивимось далі. Кажуть, вона має 5 дітей. Донедавно працювала кухарем у дитсадочку. Немовля, переконувала копів жінка, народилося мертвим, отож і вирішила позбутися тіла. Поклала у пластиковий пакет і залишила в нетрях закинутого обійстя. Група, яка в ході проведення слідчих дій виявила лише вказане тіло немовляти. Після проведення вказаних слідчих дій відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Дану подію було зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень Голосіївського управління поліції. Інший берег столиці. Ранком наступного дня у неглибокій ямі знайдуть іще одне маленьке тіло. У поліції припускають непотрібну породіллі дитину. Зайвий тягар теж замотаний в пластик приніс той, хто, ймовірно, мешкає десь неподалік. У лісосмузі неподалік вулиці Старобориспільської в пакеті було знайдено тіло новонародженої дитини. Оперативники відпрацювали місце пригоди, зробили огляд місця події. Наразі ця подія кваліфікована за статтею 117 Кримінального кодексу України, тобто вмисне вбивства матір'ю своєї новонародженої дитини. Відповідальність за цей злочин передбачена у вигляді до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той же термін. Наразі призначена низка експертиз, проводяться всі необхідні слідчі, розшукові заходи по встановленню жінки, яка це зробила. Чотирилапий кинувся в бік, налякавши власницю гучним лаєм. Запідозривши недобре, жінка викликала поліцію. Невдовзі місце оточили експерти і криміналісти та виявили тіло третьої викинутої дитини. За попередніми висновками судово-медичного експерта, смерть дівчинки настала біля 4 діб тому. Хто просто в бак, як сміття, хтось у неглибоку яму, хто в лунку просто посеред городу. За тиждень неподалік Хортиці у Запоріжжі, на Кіровоградщині, у Сумах і на Одещині породілля позбулися іще 4 новонароджених. Якби не медики, говорять у поліції, хто знає, чи вдалося б з'ясувати шокуючі подробиці пологів цієї дівчини. До них звернулася жінка з підозрою на кримінальний аборт. Перевіряючи вказане повідомлення, поліцейські встановили, що жителька Балтського району, перебуваючи в гостях в одному з сіл Подільського району, народила живу дитину. Оскільки вказана дитина була небажаною, жінка завернула її в пакет та закопала на городі. Після проведення розтину тіла немовляти судово-медичні експерти встановили, що смерть дитини настала внаслідок асфіксії. В кабінеті слідчого вона спочатку переконуватиме, стався викидень, а потім зізнається і розповість, як усе було насправді. Дитина дивилася жива, плакала. Я взяла, замотала, наділа на голову пакет, отрізала пуповину дитині і замотала в пельотку. Потім пакет і пішла закопала. Дитина ще була жива, коли ви були закопані? Так, жива. Не тіла я цю дитину. Ви розумієте, що ви умисно позбавили життя вашої дитини? Так. Ви розумієте, що це кримінально наказуємий злочин? Так. Повністю визнаєте свою вину? Так. Суд обрав для підозрюваної цілодобовий домашній арешт. Бувають не тільки матері, які першого родили і вибросили, бувають, коли багато дітей, і це відбувається, тому що, извините, нічим кормити. І чия це проблема?
Можно, конечно, да, это аккумулировать нам и замыкать на маму с папой. Я не говорю, и в психологии, и в медицине есть масса программ, которые называют планирование беременности. И оно идет чаще всего, это планируя, из уважения к живому существу. Нам не вдалося дізнатися, чи знав батько дитини або рідні про її плани. Втім, у селі важко щось приховати. Вочевидь, хтось таки знав і мовчав. Як би не було, перед законом доведеться постати і відповідати саме їй. 2016, на початку 2017 року, Трофимчук Лада, яка народила третю дитину, двох дітей, однорічного сина, трьохрічну доньку, покинула, 9 днів була в квартирі вони. А вона з новим цим чоловіком займалася чим завгодно. Якщо мати умисно залишає в небезпечному стані в лісі, в квартирі, немає води, немає їжі, нікого не попередила, яка тут може бути пом'якшуюча обставина? Є умисел на позбавлення дитини життя, щоб вона їй не заважала. Це або ще родила, або новий чоловік. От в даному випадку також було. Перших двоє дітей були від іншого батька, цей появився. Ті двоє малих дітей, рік і 3 роки, заважали новонародженому спати. От він так і сказав, забери їх, перевези в іншу квартиру. Перевезли ради цієї дитини, не подумавши, що за 9 днів там дитина померла. Спочатку було там залишення дитини в небезпечному стані, стаття 135. На сьогоднішній день їй пред'явили обвинувачення у умисному вбивстві цієї дитини з особливою жорстокістю. Це 115 частина 2, від 10 до 15 років, або довічне позбавлення волі. Розумієте? Тому говорити, що це пом'якшується обставина – ні. І вона, і цей батько новонародженої дитини позбавлені батьків справ на сьогоднішній день. Діти передані в інші сім'ї. Вона знаходиться під вартою, зараз розглядається в Голосіївському суді справа. З практики слідчого адвоката, продовжує Віктор Чевус, жінки, котрі наважилися на вбивство своєї дитини, чи то зловживають горілкою або наркотиками, чи вчинили злочин, побоюючись рідних, в тому числі чоловіка або особу через його відсутність. Є діти, які небажані. Дівчина десь, вибачайте, нагуляла, пішла в родильний будинок. А забирати його не хоче. Куди вона? Що вона з ним робить? Вона сама дитина. Вдома умов немає. Цей батько, вона інколи не знає, хто батько навіть. І таке буває. Тому це було і раніше, і в радянські часи, коли ми були слідчими, розслідували ці були. Але не було інтернету, не було такого розголосу. Кримінальні аборти, звичайно, процвітали. І тоді, і зараз. Повинна бути державна програма по захисту цих дітей. Де діти беруться? У молодих сімей, наприклад. Що б ми не говорили, але безробіття, мала заробітна платня, немає умов отримати кредит пільговий, немає умов, щоб пільгові квартири видавали. Всі питання до держави. Займаючись тривалий час проблемами репродуктивного здоров'я, говорить Галина Майструк, може стверджувати, попри прогресивний час, насправді чимало українців або ж умисно не користуються контрацептивами, або не поспішають витрачати на них свій мізерний заробіток. Це неосвіченість, це невлаштований статус, це може бути післяпологовий страшний стрес, це може бути алкоголізм, це може бути якась деградація, це може бути вживання наркотичних засобів, все, що завгодно. Виправдання тут дуже слабке, тому що спільнота засуджує це безумовно, але ці жінки потребують абсолютно допомоги в кризових ситуаціях. Відома теза про те, що усі ми родом з дитинства. Психологи наголошують, знайти, а може і спробувати зрозуміти причину скоєного цими жінками необхідно зазирнути саме в їх дитячі роки. Як дівчинка росла, як мальчик рос, який потім женився, да, і як-то перенес на свою жену. Це могло случитися вже в той парі, которая сложилась. Это могло сложиться где-то вот на этапе становления в подростковом возрасте. Девочка могла попасть в какие-то неблагополучные компании, да, где вот на фоне формирования личности сформировались, да, установки, что материнство – это плохо. От добра женщина это делать не будет. И совершенно очевидно, что эта женщина подвергалась каким-то неким внешним обстоятельствам, которые привели к ее внутренним установкам, да, что этот ребенок сейчас лишний, неуместный, несвоевременный до такой степени, что она его готова выбросить.
Марсі. Біда у неї елементарно страх за життя, за все. И этот страх уже такой запредельный, да, что она не чувствует вот этой грани, что она делает. Лікарні державні і приватні, гарячі лінії довіри, громадські організації, численні благодійні фонди. Жінки, які потрапили в скрутну життєву ситуацію, можуть звернутися і по консультацію, і по допомогу. Відтак, за обрієм свідомості є відмова жінки вирішити проблему у цивілізований спосіб. Я думала над этим вопросом, почему так женщина поступает. Мало того, я спрашивала у этих женщин, почему они так делают. Сегодня аборт платный. Выносить беременность и родить ребенка можно бесплатно. Когда женщина приходит одна, и за ней нет группы поддержки, то сразу ты понимаешь, что с этой женщиной что-то не то. Если так случается, что женщина не хочет этого ребенка, но создаются такие условия, что она уже давно решила это все, однозначно нет, то мы создаем условия для того, чтобы этого ребенка передать уже в детский дом. Мы его обследуем, тот объем, комплекс, который необходим. И ребеночек идет в детский дом. И дальше уже, конечно, пойдет на усыновление. Якщо сталося так, що операцію проводите запізно, з материнством себе все ж не ототожнюєте і народжуєте поза межами лікарняного закладу, все ж подаруйте малюку життя, залишіть його поруч з будь-яким медичним закладом. Якщо дитина народилася на території роддому, ми оформляємо всі документи, вкази офіційні, і жінка офіційно пише, підписує це все. Через два місяці вона вже свободна, і дитина свободна, він йде на усиновлення. Сьогодні дуже багато бездетных пар. Сегодня большие очереди. И хорошего ребенка хочет взять каждый. Особенно хочет взять с роддома. Виходить, ймовірною причиною того, що породілля продовжують позбуватися своїх немовлят, криється у відсутності анонімності. Та невже вона вартує людського життя? Нужно не выбрасывать этих детей, отдавать им жизнь, дарить, отдавать их в хорошие руки и спокойно жить потом. Не думать о том, что ты убил этого ребенка, а думать о том, что этот ребенок живет в какой-то семье с папой, с мамой, получает нормальное развитие, ест, сыт, одет, обут, обучен. И совесть же ее будет спокойна, и спать она будет спокойно. В православии считается, что ты лучше роди и отдай в детский дом. И действительно, есть много людей, которые вообще никогда не могут родить, да, они с радостью твоего ребенка возьмут и вырастят, да, нежели делать аборт, ну или не говоря о том, что рожать и выбрасывать. Чомусь одні народжують задля знущання, або отак от просто вбити. Інші роками вірять і сподіваються у диво, хоча б всиновлення. Пам'ятаємо, життя – це найбільший дар, і нікому з нас не дано право ним розпоряджатися. Залишайтеся з нами, ми повернемося після недовгої паузи. Зазирнути в очі смерті і дати бій озброєній банді грабіжників. Це реальна історія прикладу відчайдушної сміливості і сили духу двох жінок. А що, як декому з нас із такими чеснотами не пощастило? До поліції або служби охорони кілька десятків кілометрів. Порушити закон, маючи вдома нелегальну зброю задля захисту майна і життя. Чи віддати усе одразу, аби вберегти життя? Дивимось далі. До зухвалого нападу, роздираючого на шмаття жіночу гідність, руйнуючого вщент психологію спокою, захищеності рідними стінами, відчуття наруги мерзенним фізичним насиллям, ці дві жінки знайомі не були. Що вони зі мною зробили? Що вони мене так, ну, ще чуть, і очевидно, вони б мене вбили. Я тільки одне сказала їм, що сину, я тобі матір'ю прихожуся, не в'яжи мене так страшно руки, бо може ж я не розв'яжусь у 75 років. Коли він з тієї радості тягнув цю цепочку, я побачила перед очами пістолет. Я його просто-напросто вибила. Але я хотіла просто хоч одного оставити, щоб доказати міліції, що вони повинні їх знайти. А от спільного, як з'ясується пізніше, між ними немало. В різний час і на різних нивах обидві, як тепер кажуть, self-made, зробили себе самі. Виховали дітей і залишилися на самоті мешкати у будинках, кожен з яких межує з полями і густою смугою лісу. Пані Катерина мешкає у кількастах метрах від будинку першої постраждалої того вечора Тетяни, говорить, після події життя у Дубрівці більше не вважає безпечним. Я таке чула. Якщо щось треба в міліцію дзвонити, що треба перш дзвонити в Житомир, а потім Житомир дзвонить на Баранівку, що виїжджайте, бо там уже подзвонили нам. То тут що, уб'ють? Поки не тут цього случаю не було, такого випадку, то нормально було, ніхто нікого не боявся. А зараз, звичайно, кожен переживає,
що там казати, бо ніхто ж не знає, є в тебе гроші, немає, залізти в хату ж можуть. Ну той же самий вечір, що ж і в Баранівці, це страшно. Живеш і не знаєш, що тебе до ранку жде. Окрім як на себе погоджується з сусідкою пан Василь, розраховувати їм і справді ні на кого тоді у темряві, розповідає чоловік, на крик допомоги до Тетяни бігли чи не усі мешканці їх куточка. Молодші, каже, навіть намагалися затримати по гарячих слідах зухвалих бандитів. Міліція коли приїде? Там з району 25 кілометрів, поки вони соберуться, там хтось дежурний, поки їх позве, то таке. Добре, що вона одразу до моєї позвонила жінки, хлопці ще потім чи з машиною були, то ще й їздили, думали, що може десь вони тут, то їх не було. Виїжджали, от шкорпіони такі моцні. Ну, є видно, що молоді, бо чи фізично підготовлені добре. Тетяна розповідає, спершу розчула якийсь непритаманний звичайному вечору звук. Пішла перевірити, увімкнула світло в кімнаті, потім на подвір'ї. Впевнена, її поведінка мала би злякати грабіжників, та каже, усе, що відбулося далі, наштовхує на зовсім інші думки. Вони були у балаклавах і вони були в перчатках, руки це все не побачиш. А те, що один говорив по-руському, то це такий голос у нього був дуже цікавий. Ну я не скажу, чи там акцент чи не акцент, коли він казав, добиваю її, а нам вже не нужна. Чи це було заказ мене убрати? Просто дивіться, що роблять. Тут я зараз виходжу на поріг, цей з пістолетом через забор. Я закриваю двері, дивіться, як лупить. Їх 4 чоловіки. І за собою двері закривають, а цей якийсь опецько не може перелізти. Бачите, якесь плотне. Я вже вискочила з хати. Я вскочила в хату, вони почали до того лупити двері. Я думала, що вони вилетять з одвірками. Я просто вискочила через запасний ход. Я знала, якщо вони зайдуть в хату, що я жива не залишуся. Тетяна говорить, так склалося її життя, що звикла розраховувати виключно на себе. Побачивши злочинців, вирішила до прибуття поліції затримати, бодай, одного з них. Зараз я виходжу на двір, іду з ними сваритися, вони сховані. Ну, я хотіла просто хоч одного оставити, щоб доказати міліції, що вони повинні їх знайти. І коли той підскочив другий з пістолетом до мене, іначе мене за горло душить, видно, почувствував цепочку. Цепочка була на шиї. І я моментально її скидала, бо знала, що якщо я не скину, він переріже горло мені. Бо вона була масивна, грубенька така. А і коли він з тієї радості тягнув цю цепочку, я побачила перед очами пістолет. Я його просто-напросто вибила. Це вже, до речі, мене друга покража. Коли до будинку проникли вперше, Тетяна була на роботі. Злочинці перевернули будинок догори дригом, з собою забрали золоті прикраси доньки. Одні й ті самі, чи може бандити, зливають комусь адреси одиноких власниць маєтків. Тоді мене відеокамер не було. Вони залазили через вікно. Залізли через вікно, пограбували, в хаті був безлад. Я визвала поліцію, поліція наша приїхала буквально через годину. Ну, там відпечатки познімали, і від 21 вересня по даний час йшло слідство. Ніхто нічого. Спочатку говорили, що там знайшли, то є, то немає. Як то кажуть, хоча було багато улік, були і відпечатки, була обув і було все. Серед грабіжників, переконує Тетяна, є наркозалежні. Вирахувати злодіїв, наприклад, слідуючи ланцюгом збуту краденого і продажу зілля. За бажання, впевнена, постраждала жінка. Слідчим було би нескладно. Дубрівки до Баранівки близько 25 кілометрів. І тут теж говорять про незахищеність і страх. Це тут ліхтарів немає, це темна вулиця. Можеш, що хочеш робити, не побачиш. Ще тоді було дуже темно. Не можете зібратися з сусідами, викликати сьогодні вашого мера? А йому вже тисячу разів заяви писали, що хочете. Не реагує. Обіщаю вже 2 роки. Так, обіщаю, Тетянка. Вже 2 роки. Їздила поліція після цього случая. Звідки можна вечором знати, хто їздить? Тим більше тут машина, вони не поставили, вони десь в кінці туди аж вулиці, якщо то поставили. Близько 10-ї вечора 4 молодиків у масках і грубих рукавицях вдерлися до будинку пані Людмили. Над літньою жінкою нелюди знущалися, не переймаючись тим, що вона зможе покликати на допомогу. Вони телефони в мене пообривали все. То не можна згадати, і то не можна вам сказати. Ну, я була тут вся синя. Один він був біля мене, один старший такий. Мабуть, я так зрозуміла, що наче старший, то він був біля мене. Тримав мене, прижимав мене і до дивана. А саме найбільше знущався, це той, який на російській мові розмовляв. І обзивав, як хочеш. І добре, що телефони були під подушечками, що вони закотилися. Вони над іконами поїздівалися теж. Вони все їх розкрили, розірвали повністю. Знаєте, в мене оцей шок такий. Получається так, що я боюсь темряви. Мій Господи, як мені пересидіти, як мені там, щоб... А те, що просто такі собі були, бо вони ж не знали, що таке даже мушля. А у мушлі в мене було золото. Я знаю, що це хтось навів на мене, я не знаю чому, але ж
Але ж... З наживою 2000 гривень бандити втекли. Зібравши останні сили, говорить жінка, намацала під подушкою мобільний. Постраждалу забрали в лікарню зі струсом мозку і численними травмами. Як і Тетяна, вона відмовляється вірити у те, що хтось із знайомих міг зректи їх, хто знає, може й на смерть. Я мало общаюся. Я привикла сама по собі бути, ні з ким не конфліктую, ні з ким я не спілкуюся. У мене державної служби майже 20 років. Ви пройдіть кожну мою вулицю, кожну хату і скажіть, хто така Калмикова. І вони скажуть, що Калмикова мені допомогла в тому, Калмикова мені допомогла в тому. Я старалась робити добро, але не знаю, хто міг. Як ми з'ясували, незадовго до розбійного нападу добрівкою ходили чутки про те, що Тетяна продає свій будинок. Виявляється, останнім часом пані Людмила не раз показувала своє домоволодіння імовірним покупцям. Ну, такого не було, щоб хтось дав мені завдаток чи... Що просто приходили, питали і все. Сьогодні я ось говорила з заступником начальника міліції слідчого відділу. Ну, він каже, простежується вже. Взяли, але ж це не може розголошуватися. Ну, я не думаю, що прийдуть іще. На відміну від першої потерпілої, пані Людмила говорить, вірить у те, що їй вдасться таки вдруге поглянути в очі кривдникам у суді. Пережити дійсно не просто забути, розповідає Тетяна. Тим більше, каже, коли обмеженої можливості самостійно себе захищати. Я тоді запитала, чи я маю право отримати на зброю. Сказали мені, що ми не маємо права. Я як проста громадянинка, я не маю права зброї отримати. Мені треба всі дозволи пройти. Да, я буду добиватися, я буду старатися. В зв'язку з тим, що є така приказка в народі, що з тюрми можна вийти, а з-під кришки гроба ти не вийдеш. Так що, якщо навіть не дадуть мені дозвіл, значить треба робити нелегали. Оце мені пояснюється, що простий громадянин не має права взяти собі, як то кажуть, пістолети. В зв'язку з тим, не для нападу, а для защити. Так як я самотня, була сама вдома, щоб в мене був пістолет, я могла вистрілити. Народні депутати мають зброю, всі судді мають зброю. Міністр Аваков пороздавав, по-моєму, не одну тисячу наградної цієї зброї. Вони для себе вони все зробили. Для пересічних громадян немає. Грабіжники, вбивці, які вчиняють розбійні напади, бояться двох тільки речей. Перше, якщо, не дай Богу, потерпілого є зброя в будинку чи не тут, вони бояться отримати відсіч. І друге, якщо він за цей злочин отримає довічну ув'язнення. Якщо грабіжник, розбійник знає, що у людей нічим захиститись, і що закон такий, що навіть в разі необхідної оборони людини притягують до кримінальної відповідальності. Людина, яка застосовує зброю, на першому місці в правоохоронних органах у суда це винна особа. А такого не може бути. По суті, кримінальна стаття є, незаконне зберігання зброї, але самого закону, що таке зброя, що таке зброя, її немає. Попри криміногенну ситуацію, шокуючі випадки загибелі власників домоволодінь, як от минулого тижня таке сталося на Черкащині. Грабіжники позбавили життя подружжя пенсіонерів. Шансів на прийняття закону про зброю, говорять експерти, обмаль. Реформу національної поліції передбачено створення муніципальної поліції, головною функцією якої повинен був стати моніторинг та сприяння поліції у забезпеченні громадського порядку. Попри час і необхідність, як, зокрема, переконують тут мешканці райцентрів, на місцевому рівні про створення громадського органу навіть не згадують. Проблема з запобіганням та протидії злочинності є, та навіть якби знайшлися в бюджеті гроші, говорить міський голова, хто знає, де узяти для учасників повноважень. Та й діюче законодавство, додає чиновник, надто багато дозволяє одним і забороняє іншим. Дайте нам повноваження, щоб ми могли оцих злодюг, злочинців поставити на місце. Я би не хотів говорити, що тільки правоохоронна система зараз знаходиться в такому колапсі. Хоча зрозуміло, що вона надзвичайно важлива. Чесно вам скажу, маю гарні відносини з керівником відділу поліції в нашому районі. І декілька днів назад він сидів, він не може розголошувати, бо я його запитував про ці розбої в Баранівці. Слідство рухається, тут не можна нічого говорити, там дає повноваження місцеве самоврядування. Ми не отримуємо жодної допомоги, я це можу заявити на всю країну. Колись Баранівці, Радянський Союз, у нашій міліції радянській був ізолятор тимчасового утримання. Будь-який правопорушник, засвоєне правопорушення, не злочин, він міг отримати 15 діб. І тут, в Баранівці, тут 200 метрів від міської ради був ізолятор тимчасового утримання. І ці люди мили вулиці в місті.
їх бачили в обличчя. Вони відбували трудову повинність за свої правопорушення. Слова й обіцянки часто не мають нічого спільного, та на ділі, розповідає пан Анатолій, доволі часто за патріотизмом нічого не стоїть. Обікрали десятки домовладів. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув, ніхто нічого не знає. І я вас хочу запевнити, люди залякані, і в тому разі, якщо бачив, просто будуть сидіти і мовчати. Коли міський голова звертається, у нас є давно створена громадська організація, така добровільна дружина, я звертаюсь, будь ласка, бажаючим записатися в добровільну дружину для того, щоб в якихось окремих випадках, святкування Дня міста, масові заходи, можливо, навіть якась ситуація форс-мажорна, щоб ми зібралися, перекривали вулиці і сприяли правоохоронній системі. Нікого нема. Поки питання зброї та муніципальної поліції, як бачимо, залишається на рівні перспективи. Державна служба охорони пропонує взяти під охорону наше майно. Чимало українців довірилися їх захисту і не пошкодували. Та от якщо від пульту до адреси 12 кілометрів, виходить і справді розраховувати доводиться лише на себе або на доброго сусіда. Як і завжди, наша команда бажає вам пильнувати себе і своїх рідних. Бережіть себе. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. До зустрічі.